що я тепер ніколи, ніколи не буду кидати сміття будь-куди. Тільки контейнери. Ліслічок Мафін разом із друзями переміг сміттюка, навчився сортувати сміття і навчив цьому маленьких глядачів та їхніх батьків. На сцені Хмельницького обласного академічного театру «Ляльок Дивень» відбулася прем'єра вистави «Ослик Мафін та Сміттюк», яка підняла тему екології. Екологічне виховання зараз дуже-дуже важливе. Ми взяли за основу персонажа всесвітньо відомого англійського ослика Мафіна, письменниця Ен Хогарт. Він був надзвичайно популярним дитячим героєм 50-ті роки минулого століття в Англії. У цій виставі Сергій Брижань виступив не тільки як режисер-постановник, але й як автор інсценівки, в якій задіяні герої англійської письменниці. Він придумав історію про віслючка Мафіна, в якій той рятує світ від сміття. За словами директорки театру Али Пундік, вони вперше поставили лялькову виставу на екологічну тематику. Поштовхом став прихід муніципального офісу міста Хмельницького «Розумного довкілля», яке запропонували нам поставити виставу на таку тему, долучилися, ми з ними консультувалися. Міжнародна практика говорить про це, що найкраще починати з малих дітей, і саме вони будуть навчатися правильному поводженню з відходами, будуть вчити своїх батьків. П'ятирічна Божена та семирічний Матвій прийшли на виставу підготовленими глядачами. У своєму юному віці ці маленькі екоактивісти знають, як правильно поводитися з відходами. Не можна сміття викидати на землю, бо тому що забруднюється земля. Скажи, будь ласка, куди треба сміття кидати? Тільки в контейнери. Найбільше мені сподобався ослик. Мафін? Да, бо він крутий дуже. Виконавець головної ролі ослика Мафіна, акторка Ірина Винник, зізнається, що робота над виставою спонукала її родину відповідальніше ставитися до сортування сміття. А щодо віслячка, то вона давно знайома з цим персонажем, колись читала його історії своїм дітям. І відтоді Мафін став улюбленим героєм її сім'ї. Це такий хлопчик. Такий хлопчик, якому все дуже цікаво. Він думає, як дитина, він поводиться, як дитина. Дітям хочеться до нього прижатися, притиснутися, хочеться його погладити. Він свій. Він просто для них свій. Головний режисер театру Сергій Брижань додає, що віслючок настільки полюбився дітлахам, що у театрі планують зробити ляльковий серіал про пригоди Мафіна та його друзів. Наразі у репертуарі є дві вистави. Розглядається ідея наступної, в якій улюблений герой разом з дітьми вивчатиме англійську мову.